Село Ізайще на Закарпатті славиться давнім ремеслом – лозоплетінням. Жителі цього населеного пункту навчилися створювати з лози справжні шедеври. Традицію виготовлення виробів тут передають з покоління в покоління. У нас батьки з цим займалися, і воно так передається дітям. Ми вже в 4-5 класі ми вже сідали з батьками, сідали, плели. І так наші діти вже від нас передаються. Ми їх навчимо, вони сідають і роблять за нами. Так воно передається. На виготовлення лозових шедеврів майстриня витрачає не дуже багато часу, але варто правильно підготувати матеріали. Робиться вже не так довго, але дуже багато часу йде на заготовку. Це треба нарізати, парити, чистити, на станковий все пропустити треба. Матеріали готують заздалегідь. У когось цілі городи, всіяні лозою. Інші ж купують, а вже потім обробляють. Аби створити з лози виріб, вона проходить безліч етапів обробки та підготовки. Закупляємо інколи і за границею, у нас із Польщі лозу возять, що десь не вистачає на такі мелочі, на сувенірні роботи. Кошики, вази, елементи декору та меблі – всі ці вироби з лози можна знайти на подвір'ї пані Василини. Жінка розповідає, що виготовленням великих виробів та меблів займаються чоловіки. Жінкам же залишають легшу роботу. Ну, як вам сказати, столи, меблі теж такі, теж мужики роблять, божіночки, то вже меблями не дуже займаються, важка праця. Робимо таке, жінки роблять бутилочки, вон такі в нас, бачите, тепер дуже багато брали на водичку священну, різні, такі корзиночки, підносики, хлібнички різні, отакого плану роблять всі. Вироби ручної роботи надзвичайно ціняться, розповідає майстриня. Це і надихає працювати далі. Я думаю, що ціниться, тому що люди приходять довольні тим, що ми робимо, дивляться, беруть у нас на продажу такі, є в нас оптовики, що займаються тим, що перепродають нашу продукцію. І довольні люди, хто купляє, теж так інколи дзвонять, що дякують, що дуже гарна продукція. Лозоплетіння – клопітка робота, адже створити справжній шедевр з віточок лози – непросте завдання.